за Маріуполь і Бучу, за Дніпро і Станіславські Кручі. Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні елітні бойові підрозділи, які повертатимуть Україні її землі. Це проморолик так званої гвардії наступу проєкту МВС України, за яким до українського війська набирають 8 штурмових бригад добровольців. Повідомляється, що за перші два тижні ініціативи українці подали понад 15 тисяч заявок. Кілька сотень з них уже потрапили на навчання. Охочі самі заповнюють анкету онлайн або особисто у центрах надання адмінпослуг у своєму місті, як це сьогодні робить 29-річна Юлія. Через військкомат, коли подаєш, там вони кажуть, ну, почекайте, подумайте, а може ви передумаєте, а може вам сюди не треба, а ми вас можемо там на блокпост поставити. Тут швидше відправляють на навчання. Зараз мене несе саме туди, от я відчуваю, що от я маю бути там. Жінки активно беруть участь у відборі, каже інспекторка бригади Нацполіції Людь. Саме туди хоче потрапити Юлія, втім, чи пройде, не знає. Попереду кілька етапів конкурсу. Це фізична підготовка. Ну, я займаюся, раніше боксом трохи займалася, десь років два. Я вважаю, що я готова. Потім іде тестування, медичне обстеження, перевірка рівня фізичної підготовки, тестування особистісних характеристик, співбесіда з поліцейською комісією, також спецперевірка. В кожній області це проходить дуже активно. І на сьогодні я вам можу сказати, що навіть зараз ми відкрили ще додатковий конкурс по Київській області на посаду поліцейських, які в подальшому будуть направлятися в бригаду «Людь». І це вже буде резервом відповідним, бо бажаючих дуже багато. Загальна мобілізація на базі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки безперервно триває з 24 лютого 2022 року. Як активно до лав ЗСУ набирають військовозобов'язаних, який відсоток добровольців станом на сьогодні? На ці запитання протягом кількох тижнів після запиту ДВ у Київському міському ТЦК та у командуванні сухопутних військ відповідей не надали. Пояснюю це міркуваннями безпеки. Він їде з нами у військкомат. Ні. Тим часом у соцмережах час від часу ширяться відео, як у різних регіонах українцям, як стверджують автори контенту, вручають повістки. Десь доходить до бійки, десь видно, як невідомі чоловіки у формі тягнуть цивільного у броньований мікроавтобус. Або не вручають повістки, а одразу заламують руки. Повістку, будь ласка, наглядайте. Відпустіть його! Що ви його ловили? Він що, з оружієм чи що? Такими кадрами українці обмінюються у спеціальних телеграм-каналах, де адміністратори повідомляють, як і коли роздають повістки представники військкоматів. Чи справді це так, для ДВ прокоментував секретар РНБО Олексій Данілов. Мовляв, якщо кадри в мережі правдиві, то це поодинокі випадки, а загальна мобілізація відбувається за планом. Наші військові, наші сили безпеки і оборони, які безпосередньо приймають участь в цьому процесі, вони залучають таку кількість громадян, які вважають їм необхідно для виконання тих завдань, які є на сьогодні, і ніякої трагедії, ніяких, скажімо так, от форс-мажорів у нас в даному випадку немає. Вона йде у нас за планом, спокійно, рівно виважено, і вже буде рік. Ви не бачили, скажімо так, такого, що було би якось там речей, які виходили за межі. Чи є поодинокі випадки там, де люди не сповна розуму роблять ті речі, які точно робити не треба? Ну, це трапляється, але це поодинокі випадки. Я хочу звернути увагу, що це не є якась масована така ситуація. Адвокат Тарас Яресько підтверджує. Це ініціатива в лапках на місцях. І навіть один з місцевих одеських ТЦК на своїй сторінці в Фейсбук там виклав, що певні застереження громадянам, що ми так робили і будемо робити. Ну, власне, зараз з ініціативи оперативного командування «Південь», наскільки я знаю, відбуваються слідчі дії. Якщо дивитися з точки зору закону, представники ТЦК не мають права нікого хапати і нікого тягнути. І при час вручення повістки, насправді, чи взяв громадянин цю повістку, чи не взяв, він ж нічого не порушує. Тому, відповідно, і хапати його кудись тягнути навіть поліція не дуже то може, тому що в даний момент не відбувається жодного правопорушення.
Адвокат Тарас Яресько підтверджує, клієнти дедалі частіше розпитують юристів, як поводитися у разі вручення повістки на вулиці. Нерідко звертаються громадяни, яким вручали документ помилково, тобто ті, хто має відстрочку від призову. Люди з інвалідністю, багатодітні батьки, студенти або люди віком 60+. Причини такого, пояснює правник, у неуновлених даних у ТЦК, про які мають повідомляти самі громадяни. З одного боку, держава говорить про те, що не бійтесь мобілізації, приходьте на оновлення даних. Це всього лише оновлення даних, нічого страшного нема. І дійсно є велика проблема в тому, що в наших ТЦК немає поки що ще не запущений єдиний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів, який би акумулював ці дані. І відповідно виходить, що ТЦК не можуть контролювати, хто у них там на обліку стоїть і так далі, бо більшість справ було на початку війни знищено, деякі були там через безвідповідальність загублені тощо. І тому відбувається це спонтанне якесь вручення, істерія з врученням повісток. Правники наголошують, повістка не означає негайну відправку на фронт. Такий документ буває двох видів – на уточнення даних для обліку і так звана бойова повістка, після якої військовозобов'язаний за умов допущення до служби відправляється на навчання. За законом вручати повістку можуть будь-де, втім, лише особисто. Передача повістки через родичів або інших третіх осіб є порушенням з боку ТЦК. Різні бувають випадки, до прикладу, ми буквально тижнів два назад бачили, як клеїли повістки на дверях будинку чи квартири. Тобто це не належне оповіщення. Якщо повістка оформлена і вручена законно, відмова громадянина приймати її має фіксуватися у спеціальному акті та направлятися до суду. Якщо мова йде про повістки на уточнення від військово-облікових даних, тут застосовується адміністративна відповідальність і максимум покарання, яке може бути, це штраф. Якщо ми вже говоримо про уникнення, наприклад, від мобілізації, ухилення від мобілізації, коли вже вручили особі бойову повістку і ухиляється особа, тоді ми вже можемо говорити про якусь кримінальну відповідальність. От буквально недавно читали інформацію, що Хмельницькому, здається, був свіжий вирок і позбавив особу волі на 3 роки. За даними судового реєстру України, у грудні 2022 року справ про ухилянтів стало вдесятеро менше у порівнянні з березнем – 19 проваджень за місяць. На думку радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка, українці призовного віку мають нарешті зрозуміти, що мобілізація під час війни критично необхідна для захисту країни і що просто переказати гроші на ЗСУ недостатньо. Мобілізація країни під час війни – це готовність країни захищатись. Це тренування, тренування і ще раз тренування. Це треба, щоб людина була свідома того, щоб вона не ховалась від розуміння, що треба навчитись користуватись зброєю, що треба навчитись елементарних речей, що треба вміти вбивати, бо це психологічно складно. Оце треба людям пояснювати. І ми недостатньо жорстко це робили. І я вважаю, що це помилка. Тому що ми вважали, ну, я особисто, що суспільство настільки в нас доросле, що може само між собою обговорювати всі ці складні речі. І я ще раз кажу, це не питання патріотизму, до НАТО, це питання усвідомлення того, що Росія має програти. Аби Росія програла швидше, запевняють самі ж військовослужбовці, цивільні чоловіки мають усвідомити, на фронті необхідна заміна. Я тільки за мобілізацію, чесно. Підмога – це завжди класно, так що чекаємо. Це військовослужбовець ЗСУ із позивним «Фанат». Він керує ротою бійців на одному з напрямків фронту. Каже, багато його підлеглих не мали відпусток від першого дня повномасштабного вторгнення. У мене відпустки не було. Я крайній раз був у відпустці, зараз тим скажу, перед війною за 2 тижні. І то я не догуляв, і мене викликали на службу. Не тільки мене, всіх нас викликали на службу, тоді ніхто не догуляв свої відпустки. І коли я її догуляю, невідомо нікому, взагалі нікому. Виведення підрозділу із зони бойових дій – це ротація. При відсутності відпусток за цілий рік повномасштабної війни у роти «Фаната» була одна єдина ротація – в січні, тривалістю місяць. Разом з тим, прихід новобранців геть не означає, що досвідчені бійці відпочиватимуть більше, адже новачків треба додатково навчати в умовах фронту, каже «Фанат». Коли приходить дуже багато новоприбулих, то
Їх треба навчати, і на це треба час. Що важливо, і час набору людей, мотивація. Все треба, щоб не тягнули за руки в військкомати, чи за вуха, знаєш, щоб люди самі йшли. І важливо, щоб ці люди були навчені не гірше тих, що зараз є у нас. Нещодавно у соцмережах з'явилася новина про загибель на фронті одного з бійців ЗСУ – Богдана Покітко з Тернопільщини. За словами журналіста Юрія Бутусова, чоловіка відправили на передову недостатньо підготованим. Днями представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський заявив, що подібні випадки, як і загальні питання процесу мобілізації, влада не лишить без уваги. У парламенті вже зареєстрували законопроект про внесення змін до статті закону про військовий обов'язок і військову службу. А саме щодо встановлення мінімального обов'язкового терміну підготовки військових після мобілізації перед відправкою на фронт.